Як і чому ти почав займатися музикою? О, та... І коли? Ну, коли, ой, це було дуже, це знаєш, всі відео таких музикантів старших наших починаються. Я мав стільки-то років, я почав грати. Ну, приблизно я мав 6-7 років, і я попав у музей Романа Кумлика, і там звідти почався мій відлік музичний. Я у нього вчився, він мені показував гри. Музей знаходиться в місті Верховина. Верховині. В Франківській області, це ми так кажемо, щоб зробити. А, то я буду так, окей, так, більш детально, окей. Я попав у музей, потрапив у музей у Верховині, у Верховинський музей Романа Кумлика. Туди він ще був живий, і я був малий. І словом, ну, я побачив сопілку, я таки попробував на ній грати, його ще не було. І поки всі там ходили, поки всі присідали, я таки взяв, попробував. От, щось посвистав, та й поклав на місце. Він приходить, каже, хто то робив? А я не признаюся, а всі показали на мене пальцем, що він. Він каже, лишишся після всіх. Ну, я лишився, та й думаю... Зайдеш до мене в кабінет. Да. Ну, і всі пішли. А я лишився, та він, я думаю, зараз буде так сварити, а він каже, ну що ти, де ти, звідки, що за один? Я кажу, ну такий-то, з Іспаса. Каже, ну якщо не хочеш до мене у науку. Я кажу, та хочу, та би грав щось, що б ні. Та і так пішло, що я в нього вчився, потім я почав трохи грати, потім пішов у музичну школу. Ну і пішло-поїхало. А в музичній школі в Іспасі? В Іспасі, так. В Іспасі у нас є музична школа. І в музичній школі я вчився на цимбалах. Вау. Так. Да. І на цимбалах, і паралельно на сопілці. І тут був такий момент перелому, бо мені треба було шестидірочні сопілки переучуватися на десятидірочні. А чому переучуватися? Бо в школі не вчили на шість. В школі вчили на хроматичні. І треба було якось щось з цим робити. То якось я спочатку дивно, я, да, я спочатку клеїв, заклеював скотчем або ізоленту лишні отвори і починав грати. Але воно було взагалі не то. Ну і я сідав з фортепіано і кнопав ноти. І туди вже ага, це так. Ну потім вже так привикав до нової аплікатури, бо було дуже незручно. Навіть зараз деколи я так перенастроїти всередині, ну, ну так було, був такий момент переходу, але потім коспомало адаптувався, ну і вже почав далі грати на 10 отворі. А який був репертуар? Це були традиційні місцеві мелодії, чи це були такі загальноукраїнські? Це були такі, спочатку це були суто навчальний репертуар, це всякі там етюди, гами і так далі. Потім це були різні такі місцеві, зачастую дуже навіть багато було румунських пісень. От, бо все ж таки в Буковині трохи є цієї моди такої на румунську музику. І було коса, я пам'ятаю, танець був коса, хора. І далі пішли голубка і так далі. Ну, вже всі такі весільний репертуар, скажімо так, більш вжитковий, де можна використати. Потім я почав підбирати всякий хіп-хоп і всяку таку біду. Це вже було пізніше? Біду. Так. Ну, це в період музичної школи. В період музичної школи у мене Cent. Було... Так, 50 Cent і всяка така штука. Ну, було таке, да, ми там в школі. Ну, словом... Двіжував в школі там на дискотеках? Робив... Крутив, не то, що я крутив. Діджей був? Звісно, у мене батько мій, ну, дядько. Батько Коля, він був вчитель музики в школі і вчитель музики в музичній школі у мене. І так як родина, всі діла, я з ним знайомий, то він мені довіряв колонку. І я приходив, я живу через дорогу від школи, я приходив в школу, виносили, ми ставили, оця піч така є велика, ми ставили на ту піч колонку, в розетку клали, і з телефона включали музику. Телефона в мене туди не було, то я брав у сусіда телефон, там у мене була карта пам'яті, де вся музика на той момент, сама хітова музика. Я закладали телефон, зарядка, все, і ми крутимо танці. І так, да, це було таке. І було, що намагалися крутити, навіть гуцулку ставити, щоб гуляли. Ну і бувало, що навіть гуляли. Як місцеві сприймали те, що ти вставляв традиційні танці? Ой, та то дуже не любили. Не, ну, любили, так? Да? Ну, не те, щоб, ну, як сказати, туди... Та, в принципі, і зараз таке, якщо аналізувати середовище, там, наприклад, у моєму селі, то дуже воно таке, ну, скажімо, воно
ситуаційне таке. Ну, якщо на весіллю, це клас. Ну, це бомба, всі гуляють, любе, що не заграють. Білі рози, прекрасно. Решето, супер, гуцулка, погнали. І так далі. Але, а от у клубах на танцях, я думаю, що вони не сильно розраховують. Ті, хто йдуть у клуби, вони не сильно розраховують взагалі потанцювати, як показує практика. Просто спілкування, середовище, де можна поспілкуватися, того там під любу пісню особо не танцювали. Ну хіба це там, я не знаю, щось не знати що. Щось відрізняється, що, як зараз проходить відвідування клубів місцевих від того, що ти тоді пам'ятаєш з дитинства? Чи все майже, те саме? Майже нічого. Хіба, не знаю, літраж бутилок. Ну все, нічого не відрізняється. То саме, та сама функція, ну тобто, той саму функцію виконує це місце, куди йдуть по спілку. Ну, по суті, якщо так дивитися, це ті самі вечорниці, тільки без музикантів, а з розеткою. Все. А місцеві музики були на той час, коли ти був маленьким? Вони ще й зараз є. Такі да? Місцеві, які знають там відмінності регіональні, ага, така, така, така. Але їх дуже мало, і вони вже ну, на ладан дишуть насправді, бо не так багато. Бо більшість музикантів, які зараз є, саме у моєму регіоні, вони всі вже навчені академізму. Вони вже всі такі сильні фірмачі, гама, до мажор, до дієс мінор і погнали. А є пару людей таких, що вони, але при такій великій кількості професіоналів, ці люди, які, скажімо так, не знаю, ну, хобі. Ну, словом, ці люди автентичні виконавці, це 2-3 діда, які щось там грають на скрипці, щось там на сопілці. Вони якось трошки дуже, вони соромляться цього, бо всі такі фірмачі, а вони тут грають 3 мелодії. От, і через це дуже, ну, може навіть на поширення цієї музики дуже впливає. Тому що тут там, ну, тобто, вони всі, тут дуже багато репертуару такого професійного, академічного і класичного. А от саме народного репертуару, якщо він є, він вже з такого академізму, з цими пасажами всіми фірмовими, чіткими, але ну, це вже зовсім інше. От, і того трохи є таке відчувається, як... От я пам'ятаю, є такий у нас Іван Досяк в селі, який мені зробив сопілку на 6 дирок. То я казав, а чого ви не граєте весілля? Тут же ж є музикантів купа. А, та ні, та то вони всі там грають на тому, то собі це. Я собі не йду, а я тако собі щось трохи роблю, та граю. Ну, словом, він музикою взагалі не займався, але грав дуже, дуже класно, грав різні але мелодії. Але по весілях його не запрошували? Ні, його не запрошували по весілях, бо він грав на 6 отворів, а не на 10. Ну, щось тобто... вдалося тобі записати з місцевих? Ні, на той період я не зміг його записати. Я вже згадав за це, ну, хотів його записати вже от в цей період, коли я був вдома того року на Пасху. Але, ну, ситуація була, він старший вже чоловік, і він не дуже хотів приймати гостей. От, але я думаю, що десь з часом, ну він не дуже такий старий насправді, йому приблизно років, може, 50-60. От, тому я маю надію, що цього року в мене вийде його таки записати. От, є ще такий Фрей, о, я не знаю, як його звати, Фрей. Ну це Фрей? Так, да. Це така Фрея, місцева так. Так, Фрей. Кличка. І він, це старший вже дід, і він грає на скрипці. Він грає дуже класних колядницьких мелодій. І його я записав, і коли моїй сестрі купили скрипку, у нього не було скрипки, то він не грав. То періодично я приносив скрипку сестри, і він там щось трохи грав. І ми з ним сиділи, говорили, він мені дав цілий листок А4, він розписував. У нього донька десь за кордоном, і він їй писав, бо хотів видати книжку з співанками. І він записував ці співанки в зошит, і мені ксерокопію цього зошита дав. Там дуже незрозумілим почерком, але все, багато є текстів різних. І коліди він грав, і співанки, і в принципі оце основне. Так. Можеш щось заспівати і заграти, то що він записував свій зошит? Вони були в більшості, вони були такі пікантного характеру, ці співанки. Нічого, ми їх але... щось вирізаємо. Зараз. О, так, да, є одна, дуже, дуже мені запам'яталася, що він зразу заспівав. Я кажу, а що, знаєте співати? Та, він каже, Василина коломлина крутила кожівку, доливала з-під запаски води у млинівку. І так далі.
От, і оце, або різні регіональні там про путилу, ну оце як є у Коломиї. До речі, питання назріває в мене давно. Чому в Гуцулів дуже багато таких сороміцьких Коломиї? На твою думку. Ну, а що себе стидати? Ну, а що такого? Ну, на мою думку, є різні, ну, скажімо так, стилі музики, виконавства. І я не знаю, чим це зумовлено, чи то тим, що ми такі гонорові, чи тим, що ми такі, не знаю, безсоромні або що. Не знаю, але як це сприймається, ну, тобто, як це, в якому середовищі побудують масні співанки? Масні співанки побутують в середовищі. Масні? Так, ну, кажуть, масні, посороми, сороміцькі. Сороміцькі я ні разу не чув від наших людей. А, ну, це вже щось таке книжне. Да, масні – це такі. Ваша регіональна, так? Так, так. От, і вони побутують в середовищі, де, от, наприклад, весілля, другі столи. Приблизно перша-друга година всі вже посиділи, поспілкувалися, пішли раз відгуляли, прийшли, сіли знову за столи. І в цей час діти вже йдуть додому, відправляють їх додому, і собі вже дорослі можуть собі поспілкуватися на якісь такі більш пікантні теми. І в цей час музиканти йдуть поміж столи і співають різних співанок. І чогось так заведено, що це прям дуже людей смішить, ну, бо це ж ніби як смішно. От, і воно от саме там побутує. І дуже багато цього навіть зараз. Навіть зараз, якщо ти музикант і ти не знаєш, ну, певного набору співанок, то ти, ну, ти сраки варта, ти не музикант. Як це так? От, і воно оце, от, до речі, от, таких є ще газдівські співанки. От, ну, так кажуть, або якісь, ну, да, переважно газдівські. То газдівські співанки, вони, їх менше є, їх менше людей знає, бо посороми це таке, ти заспівав, і ти вже є лідер середовища. Бенд-лідер. Да, ти вже такий, якби, всі на тебе звертають увагу, і того це спонукає людей вчити ці співанки, бо ти можеш бути якимось, ну, от, в середовищі ти можеш якось здивувати людей. От, а газдівські співанки, вони довгі, у них довгий сюжет, і не всі їх знають, того вони побутують менше. І чого такі у нас є, я не знаю конкретно чого, але що тут такого? Ну, тут нема нічого поганого, всі ми люди, і теми абсолютно нормальні, і якщо подивитися половину книжок, зараз про це видається, і ну, тобто, сексуальна освіта в Україні реально проблема, ну, якщо брати тако. Тут ми ж маємо, наприклад, перші співанки масні я почув ще до першого класу. А вас батьки там не стидалися співати їх перед дітьми? Ну, вони не мало такого, да? Не то, щоб вони стидалися, вони так. Ну, що співали, там якісь слова завуальовували. Ну, тобто, ми розуміли, про що йшла мова. Ну, тобто, так. Ніхто про це не говорив, але всі розуміли. Ну, тобто. От. І тут ми маємо, скажімо так, якусь, ну, умовно, скажімо, сексуальну освіту у цих співанках. Коли я навіть дізнався слово «порно». Це було в другому класі. До того я думав, що порнуха – це парне молоко. Ну, тобто, і це ще раз доводить то, що, ну, не то, щоб прям це всі мусять знати, але реально проблема сексуальної освіти є в Україні. І тут ми маємо купу співанок, які, якби, вони не прям такі... Тобто воно, тобто, це не порно, але це... Дітей, так, такі, це варіант сексуальної освіти, ну, так само. Ну, принаймні, я це так ділю. В цьому немає нічого поганого, і тим більше нічого поганого там не оспівується. Там, ну, звичайні побутові ситуації. Пікантні, але побутові. Про співанки поговорили з твого села. А унікальні мелодії якісь є такі, що от тільки в вашому селі більш ніде таких немає? Ну, я б не сказав, у нас така коліда, коли братство ходить, то у нас оце «Новая радість світу се з'явила».
Але казали старші жінки, що була колись: ой, рано-рано кури запіли, ой, дай Боже, а іще раніше пан Газда устав. Це нестандартна, ну, тобто мелодія може бути не така, бо я її чув пару разів і одну якусь виокремити не можу. Бо одна баба співала так, одна так, і тут ну, трошки в мене щось не сходиться. Але слова такі. Були варіанти, коли люди собі йшли косити і співали пісні, аби їм було не, ну, не нудно, аби не нудгувати, бо ти собі руками робиш, а що ще? Блютуз-колонок не було, магнітофонів не було, треба було якось викручуватися. І люди собі співали. От викручували, викручувалися так тим, що викручували тилинки з верби і собі ходили, грали і співали таких мелодій. Косарі косі, а вітер повівай, шовкова трава зелененька я, на земельку лігай, шовкова трава зелененька я. На земельку лігай. А в чому складність зіграти без свистка? Тут, ну, тут головне завдання, треба знайти оцей кут. Щоб правильно, по суті, ми робимо свисток губами і оцим краєчком. Так дивно тобі це пояснювати. Ні, ну ми ж глядачі, я знаю. Так. І ми робимо, коли ми прикладаємо до губів трубку, ми подаємо повітря на гострий кут, на гострий куточок. І цим самим ми утворюємо свисток. Коли повітря попадає на оцей кут, воно розрізається так, що йде половина туди, половина сюди. І, тобто, половина йде у інструмент і вже звучить. І тут головне знайти оцей кут, тому що рот у кожного різний, і треба якось до цього звикнути. Тобто знайти оцей кут, де воно звучить. А у сопілці, у таких свистками, воно вже само зроблений цей свистковий пристрій. І у цьому полягає складність от саме гри на таких от безсвисткових інструментах. Не знаю, видно, не видно, там наскрізь отвір. І так само флояра за таким самим принципом зроблена, що тут. І флояра, та сама тилинка, тільки тут є ще 6 отворів. І флояра — це найархаїчніший гуцульський інструмент. От якщо от є щось таке, знаєте, у фільмах є оце таке найслабше місце там якогось там героя, там, не знаю, Ахіллесова п'ята, так у гуцулів це флояра. Якщо гуцули втрачуть флояру, вони пропадуть. Ну, і є ще багато чинників, через які можна пропасти, але флояра — це один з них, бо це найархаїчніший інструмент. Це інструмент, який поєднує повітря і землю, і багато-багато різних. Він дуже архаїчний. Це похорони, це домашнє музикування собі для себе, це набутки, це майже всі аспекти життя супроводжує саме флояра. І це найтакий інструмент, який найцінніший. Навіть тилинки і так далі, якщо порівнювати, то найцінніша флояра, бо вона найбільш є таким, скажімо так, якорем. Тобто, коли ми слухаємо флояру, ми одразу розуміємо, що це якась глибина звуку, що це якесь щось таке карпатське, глибини давні. І ще такий є варіант гри з гудіти, з гуком, це з голосом. І він є зразком архаїчної гармонії. Це коли бас і бурдон і мелодія наігруються. Такі зразки є в багатьох народах. І от саме гуцульська флояра — це приклад, один з таких прикладів. Тому бережіть флояру. Заграй нам щось. Да. Якісь вівчарські награвання. Музика.
треба змочити її, так? Веселий я і уродився, веселий загинув, та лиш свою натурочку нігде не покину. А як буду натурочку свою покидати, то де будуть мені ручки на хрести складати? Це остання взагалі мені дуже сподобалось. Да, це вівчарська? Так, вона така, як ну, доспівання. А перше це було поховальне? Ні, це було просто тужна? Доспівання таке. Тужна про ручки складати на хрест. Так, да, ну на такі мелодії ще теж є. Це таке є вівчарська мелодія, співанка я на цю. Я просто чув тужну теж на цю мелодію. Може бути. Може бути. Це в Ростоках чоловік грав на флоярі. І Тафійчук грає цю мелодію, але він її просто грає, до не речі, співає. До речі, це ж робота Тафійчука. Як ти з Михайлом Тафійчуком познайомився? Ой, познайомився я з ним, я коли їхав в Київ. Ні, давніше. Я вже коли вже в музичній школі був, то коли спілкувався з музикантами, там казали, що є такий-такий музикант, майстер, який робить інструменти. Я схотів трембіту собі. У мене був період, що я дуже хотів трембіту, але я хотів спочатку знайти в своєму селі. В моєму селі є одна трембіта, але її мені ніхто не продав. І я ніде не міг знайти і розпитував місцевих там знавців, хто де мені знайти трембіту. Мені сказали, що є трембіта в Буківці. Я приїхав до майстра Михайла Тафійчука, замовив трембіту і подзвонив йому, замовив. І потім приїхав її забирати і все. Я зрозумів, що я не останній раз сюди приходжу. Бо там стільки... Ми з ним говорили десь добрих півтори години просто, потім він приніс трембіту. І він, це людина така космос просто. Для мене це один з таких менторів, бо це людина, за якого цілий світ інструментів. Це просто він робить усе абсолютно все своїми руками, власноруч. І то, як він це робить, і то, як він це... Ну, для нього це щось таке просте. Ну, це його буття просто, він інакше не годен. Я пам'ятаю, відео є в інтернеті, де якась програма телевізійна приходить до нього в гості взяти інтерв'ю. Ну і вони розказують, от скажіть, як так, що ви доторкнулися до струмочка цієї творчості і так далі. А він такий, та я тако собі просто став, там, взяв заготовку, роблю. Ну тобто це абсолютно щось просте, звичайне і норма життя. А це нас такий космос. Величезний пласт. Храм – це один з найприкольніших варіантів свята, бо сільського такого, бо весілля воно таке дуже точкове. Тобто це десь там кілька, там, буквально там, ну окей, 20 дворів святкують. Приблизно, ну, їх буде 250-300 людей, це так умовно, тусуються. Це не все село. А храм – це коли двіж абсолютно в кожній хаті. Це коли ти будь-куди не зайдеш, скрізь накритий стіл, скрізь, ну ще маланка є, це так само. Скрізь накритий стіл, і це той момент, коли, скажімо так, державні установи
Вони не роблять храм. Ну, тобто храм – це більш таке релігійне свято. І це люди самі, саме суспільство, громада робить свято. Я пам'ятаю, колись ми робили танці на храм, був страшний дощ. Зазвичай постійно на храм дощ. А коли у вас свято? У четвер. Але зараз чекаю. Я не пам'ятаю. Ну, треба тата набрати. Не пам'ятаю. Чесно. Боже, я вже 7-й рік у Києві, я забув. Все. Бачите, що робить цивілізація. Урбанізація, господи. Урбанізація, так. От, так я пам'ятаю, як ми храм робили, то у мого друга брата старшого був оцей комп'ютер, ще такий, тумбочка оця білий такий. Ми принесли комп'ютер, ми проїхали УАЗіком, на УАЗіку колонки привезли, і на стадіоні від моєї баби брали, кигнули переноску, щоб ту всю апаратуру включити, і робили танці. І це був такий... Що це були за танці? Сучасні? Сучасні, так. Ага. Да, музика була більшість сучасна, але була і весільна. Да, ну, список був такий абсолютно різний, щоб захопити всі типи, скажімо так, музичних критиків. І багато, багато людей приходило. І це, ну, храм – це коли з інших сіл приходять до тебе, до нас в село. І це купа людей гуляє, йде дощ, на стадіоні вже болото. Всі в цьому болоті танцюють, бо це, ну, оце от такий варіант громадського, ну, коли громада робить двіж. Коли громада робить якийсь захід, і ти, ну, тобто, і ти розумієш, що тут якісь державні установи недотичні. Ну, і отакий варіант, ну, не знаю, чогось мені так здається, вони би навіть так, ну, їм не, етично не дозволяється це зробити. Ну, тобто вони так думають, що, ну, ні, ми будемо це от робити, ні, ми от... Управляючи галстук, да, і зробимо от свято осені, сьогодні, травень, там, тра-та-та-тра-та-та, травень, весна, ну, окей, так, з цим усім, да, оцей такий радянський тип свята, ну, тобто, ведучий, стрічки, якісь грамоти, і оця вся штука, воно, може, і умісно, але воно вже настільки, ну, от я пам'ятаю, коли різні ці свята, як я був малий, я не ходив взагалі на них. Мені було цікаво піти туди, подивитися, хто що буде грати, хто що буде співати, ну і хто там як, ну, там виступає або щось говорить. Але от весь цей формат був якийсь такий, ну, він, ну, страшно не подобався. Ну, навіть я відчував, що, блін, це зараз там буде оце півгодини слухати цих всіх регалій, оцього всього, це, ну, воно, якесь таке мені здавалося, дуже, дуже лишнє. Як ти опинився в Києві? О, як я опинився? Історія довга. Якщо так і цей, то я після музичної школи, мені треба було кудись вступати. В училище я не вступив, музичне в Чернівцях, музичне училище, і я надумав в Київ. А чого не вступив? Не вступив, я завалив теорію. Я в теорії, ну, я грав, мені зручніше було грати на слух. І коли там сольфеджіо, оці всі теоретичні, я в них був обізнаний, але я лихо знав теорію. Ну, так, щоб диктанти писав, бо готувався до училища і так далі, але якось не йшла мені теорія, ну і все. Бо я, кумлик мене вчив як? Він включав радіо, і ти собі мусиш грати. Хоч грай, хоч слухай радіо. Все. І, тобто, на слух. І так я був навчений. А як це пояснити? Як, ну, звідки я знаю, чого там має бути отака нота, а не така, якщо я чую, що звучить така. От, і це. І навіть в університеті в мене були проблеми з теорією, бо... Чекаємо, ще повернемось. Ну так, так, окей. Як да. Ти опинився в Києві? І словом, я не вступив у музичне училище через теорію. І потім я йшов, коротше, по Чернівцях, та й думаю, та роздають буклетики ці. Та й Поплавського мені видали буклетик цей, вступайте в національний університет, тра-та-та, культури і мистецтв, золоті гори пообіцяли і так далі. І я зразу загорівся, боже, це все, це сцена виступати. А тато хотів, щоб я був столяром, і, ну, в мене так трохи було цей. От, ну, потім я уговорив такий тата цей, щоб він мене пустив. І я приїхаю в Київ, виходжу на вокзалі. Кажу, а де тут університет? Мене привели на метро університет. Я стою на станції метро університет, через дорогу університет Драгоманова, прийшов. Кажу, у вас є музиканти? Є. Ну все, беріть мене. Все, подав документи. А я приїхав якраз в останні дні подачі, бо
Я ще вступав у музичне училище, ну, тобто час, це все. От. І, словом, я вже приїхав подавати, і через кілька днів вже треба здавати вступні іспити. Ну, іспит теорії, я йду на теорію, знаючи, що я нічого там не знаю. Ну, тобто, якщо я в училищі, училище і університет, і якщо я в училищі мене не взяли, то мене, ну, є шанс, що мене і в університет не візьмуть, бо це щось більше. І я йду так абсолютно, ну, не покладаючи абсолютно ніяких надій, вообще. Іду, і якось я умудряюся списати, у мене там сусід по парті був з Тернополя, я такий зразу питаюся, хто звідки. Там були якісь дівчата з Дніпра, я кажу, дайте списати. Вернулися так від мене, це я, добре, все, понятно. От, а кажу, ти звідки? З Тернополя, дай списати. Все, він дав списати. А він дав списати, бо він був найуспішніший на тому потоці. Він спокійно знав, що він вступить, бо він випускник Тернопільського музичного училища, і там, ну, дуже фірмачі. Бо, як показує практика, мої знайомі з Тернопільського всі фірмачі. Ага. Всі тернопільські. Якщо ви тернопільський, ставте лайк, підписка, там, пальчики догори там, і так далі. Да. От, і словом, він дав списати, я все написав, і, в принципі, потім поклав йому шоколадку, купив, все. Ну, словом, теорію здав. Ти зачислений до лав університету Драгомана? Ні, то ще є фаховий іспит. А, ще да. Фах. А, вибачте. Фах. Я прийшов, фах. Я приїхав, фах, я приїхав у Київ як? Це було спонтанно. Я їхав тако, шльопанці, шорти, футболка. Я їхав чисто подати документи. І я приходжу, тут вже все, це бігом, гуртожиток, теорія. Тобто ти подав документи і зразу здавав екзамени? Так, тобто я подав, і через два дні вже були вступні іспити. Ну, я кажу, я довго вступав в училище, і, ну, тобто дні, в останні дні подачі, так. І я отак от, ну, шльопаюся, і я на теорію приходжу, всі там цей. І, ну, там мені було якось так, більш-менш, ну, все одно, бо я сильно, кажу, я дуже розслаблено на теорію йшов. А от фах я переживав страшне. Я прийшов, дивлюся, всі такі зібрані туфельки, штанішки, сорочечка, все, як має бути. І ти в шльопанцях гумових. Це капець. І я сидів просто, мені так було соромно, що просто. Я навіть думав не йти, але потім думаю, ай, та й так вдома буду битий, що так довго, бо я ж казав, що я туди й назад. Та й думаю, ай, йду. Вони мене не знають, ніхто мене не знає, спозорюся, ну та й що. Та я пішов фах здавати на цимбалах, я здавав, бо я музично закінчив по цимбалах, і сопілка була в мене. От, я граю концерт Вівальді, соль мажорний. Все, на цимбалах. Так. І лажаю страшне. Лажаю, ну так, що мені аж самому стидно з того, що це. Я граю і не думаю вже навіть про те, що я граю, а думаю, якби звідси, ну, тако, ну все, лишіть мене, дайте мені спокій. От, і я відіграв, вони кажуть, ну там то, штрихи, там то, туди-сюди. От, я розумію, що якщо я зараз почну далі грати, ну, по програмі, то я, це фіаско, все. І вони кажуть, а що там ще у вас по програмі? А у мене там по програмі мали бути якийсь карпатський твір. Ну, там академічний карпатський твір. Я кажу, ну так і так, то карпатська там рапсодія. От, добре, грають. І я починаю грати те, що грають на весіллях. Тобто наших цих всіх, там Голубка, якихось Коломейок, якесь таке. І там я собі вільно себе почуваю, ще й так підсміюся, все, ще й чуть не гуляю за цимбалами, все, мені нормально. Я вже, в своєму середовищі, я вже успокоївся абсолютно, мені легше стало. І я граю, знаю, що там ця частина, там ця, ага, тако, чук-чук-чук-чук, собі граю, все. А потім чую, а вони кажуть, а є кінець у цій пісні? Я кажу, а як? Пом-пом-пом, все, цимбали, палички кинув, все. Да, і вони кажуть, ну добре, а на чому ще граєте? Я кажу, на сопілці граю. Добре, заграйте. На хроматичній грав? На п'ятидірочній. А, п'ятий. Так, вона зручна в кишені носити, то я її так і брав. Бо я ж на цимбали вступав. Так, я так. І знову тої самої, там, до співання різних оцих всіх може мелодій. Може зараз заграти чи ні? Те, що ти грав? Тебе є п'ятидірочна? Не пам'ятаю, чи я її брав. У мене є така, дивись. На а, давай, попробую. Да.
А потім вони кажуть, а співати щось, це без проблем. Нема горів ліпше у світі, над наші Карпати. Ну і так далі. І вони на мене подивилися, як на якогось дикого. Кажуть, на фортепіано граєте? Я кажу, ні, на фортепіано не граю. А вірші розказати? Ну, словом. І вони кажуть, добре, йдіть, може, на контракт? Ну, я кажу, що ні, контракт ні. Звідки? Вдома, в селі жию, пасу корови. Ну, куди? Який контракт? От, і все. І я потім сижу, слухаю обговорення там було через цей, ну, куди мені спішити? Я в чужому місті, нікого не знаю, сижу собі, слухаю. І там вони вже обговорюють учасників цих абітурієнтів. І я так двері привідкрив трохи, та й сижу, слухаю, що вони там говорять. Ага, чую того, обговорюють. Ага, той гітарист, там той. Розумію, що вже зараз десь до мене має черга прийти. Приходить до мене черга. Я кажу, ну от такий-то, теорії не знає, так-то. І концертну програму, класичну програму недобре, і це все. А потім Авдієвський Анатолій Тимофійович, керівник хору «Вірьовки», каже, ну ви робіть, що хочете, але він має тут навчатися. І я це як чув, все, я зразу, я такий, я аж виріс у себе, ну от, мені аж так... Зараз. Ну, гонорно було мені так, що я аж мене, сам Авдіївський, я поняття не мав, хто то Авдіївський, ну, але я видів, але я розумів, що він там, ну, серйозний чоловік. От, і потім вже я приїхав додому, і через 2 тижні аж приїхав лист, що я вступив, і, ну, і так я приїхав вже в Київ, почав навчатися. Потім стикнувся з тим, що злетів стипендія через українську мову, бо я ж, то, як я говорю, це абсолютно не українська мова. І через це в мене були проблеми в університеті з одною викладачкою. І я злетів стипендії, треба було якось, я помало так підходжу до того, як я почав збирати сопілки. Так, все почалося... Ну, цікаво. Та, а почалося з того, ні, що... Ні, чекай, щоб був скандал. Так от, я ж кажу, я злетів з стипендії через... Бо я не здав, бо я не розмовляю літературною мовою. Я поплюжу українську літературну мову. Мало того, що я поплюжив українську мову, я ще й з цим не погоджувався і всяко це проявляв. От, і потім вона не поставила мені іспит, і все, я злетів стипендії. Окей, я здавав 12 разів, я здав нарешті ту українську мову. І, ну, вже проблема не в тому, але біда в тому, що я злетів стипендії, треба десь за щось жити. І я почав грати в переходах в метро, і я там половину грошей на проживання, і мені дуже подобалися різні вже інструменти. Я дізнався взагалі, що є різні інструменти, крім телинки, флояри, ну, тобто наших цих, ага. Що є ще. Я такий, ага, і я ходив у Вернацького, там, ну, на Льва Толстого, відділ, музичний відділ бібліотеки Вернацького. Я ходив туди, читав їхні всі книжки, Гуменюка, і всі Шостака, Хоткевича і багато-багато інших. І я такий, о, клас. І почав то все якось шукати OLX, там то. Зараз нам OLX мають доплатити за рекламу. Так, і зі мною познайомився. Так. Тобою так само і познайомився. Я з тобою познайомився, я в Ютубі. ВКонтакті відкрив відео, де ти граєш на свистковій флоярі. Пише Максим Бережнюк, щось там Польща, чи ну, десь закордонний фестиваль. От, і свисткова флояра. Я ще такого не чув. Я думаю, а ну що це, а ну здивуй мене, а ну це, дивлюся, добре, так. О, так це треба мені таке, коротше, все, і так ми з тобою списалися, я купив флояру і все, біля будинку актора, ну і пішло-поїхало.